Усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Я його ведучий Айдар Муждабаєв. Я дуже радий, що сьогодні знайшов час поспілкуватися з нами. Антон Дробович, директор Українського інституту національної пам'яті і одночасно військовослужбовець Збройних сил України. Антоне, привіт. Антоне. Друзі, скажіть мені... Антоне, привіт. Я не чую, на жаль. Чую, зараз чую. Ти мене чуєш? Чую, але щось поганенько. Зараз. Так, я буду голосніше тоді говорити. А ти на ходу або ти став десь? Ні, я зараз стою. Добре. Я заїхав на парковку. Добре. Такі умови фронтові. Я таку таємницю відкрию. Я нещодавно з Антоном побачився там на одному хорошому телеканалі і просто дуже давно не бачилися. Антона я згадую, завжди, коли є будь-який привід згадати про діяльність Інституту національної пам'яті і взагалі персонально Антона. І ми домовилися, що він вийде до нас в етер прямий. Але Антон на фронті, і він сказав одразу, що поїде, і як буде там зв'язок, гарантії ніхто не дасть, але зв'язок є. І користуючись такою нагодою, я одразу хочу запитати, ким ти зараз більше себе відчуваєш? Військовослужбовцем, де ти служиш, якщо можна це сказати, або все ж таки директором інституту? Ось за відчуттями просто. Прямо зараз я ще не на фронті, я повернувся власне в частину, і тут зараз якраз частину наших відправили хлопців батальйону, частина чекає на відправку. Служу в десантно-штурмових військах в одному з новостворених підрозділів, там в минулому році створений. В принципі, відчуваю себе одночасно і військовим, і головою інституту, тому що інститут не зовсім відпускає, якісь задачі доводиться вирішувати навіть до того, що включатися там на якісь наради і зустрічі навіть з прифронтових міст, що буває іноді. Тобто, слухай, я чув, що там багато людей з вашого інституту, з керівництва, співробітників, до речі, вас і так небагато там, в принципі, так працює, теж долучилося до Збройних сил України, так? Так, з територіальних підрозділів центрального апарату десь 12 чи 15 людей власне пішли в військо. Переважно це добровільно на початку війни. З 70 людей всього. Ясно. Де-факто, як відбувається зараз робота Інституту національної пам'яті, коли керівник ти і багато ще людей з керівництва відсутні фізично? Це ви робите через Zoom якийсь там, через, не знаю, онлайн? Тобто праця продовжується? Тут така комбінована справа. По-перше, у мене ж заступники були, і, власне, в перший же день війни ми евакуювали найважливішу документацію, сервери відповідними проектами, зокрема і тими, які були в першу чергу під російськими ударами. І, власне, я передав повноваження своєму заступнику, і зараз інститутом керує мій заступник Володимир Теліщак. Він інхаус в Києві, працює, і, в принципі, всю війну інститут продовжував роботу. Там частина проєктів такі, що дійсно можна дистанційно співробітники працювати, але більшість це таки офлайн, люди ходять на роботу, працюють, а ті, хто мобілізовані, вони переважно, звісно, в армії. Слухай, а як взагалі виглядає робота, чим займається зараз Інститут національної пам'яті? Багато хто скаже, не на часі, яка така пам'ять, у нас тут і зараз усе відбувається, історія пишеться. В чому ваша робота зараз? Перш за все, можливо, я впевнений, ти чув, нещодавно був прийнятий закон про засудження російської імперської спадщини. Цей закон, в принципі, готувався, зокрема, і нашим колективом. Ми консультували народних депутатів, власне, підготовлювали цей закон. До того декілька років ми готували наукову базу під нього, публічну. Це раз. По-друге, величезна кількість запитів від органів місцевого самоврядування щодо демонтажу і прибирання з публічного простору символів російської, власне, імперської присутності. І для того, щоб не наробити шкоди,
Там багато що є частиною української спадщини, і от люди запитують. Третя важлива тема це меморіалізація сучасної війни. Власне, нові меморіали, присвячені учасникам сучасної російсько-української війни, присвячені подвигам громад і окремих громадян в тих чи інших регіонах. Тобто величезний запит. Можливо, також одне з таких великих справ це військово-меморіальне кладовище, власне, проект якого розробив інститут і супроводжував його. Там ще з якогось 15-го чи 16-го року це була як ідея, і потім ми його концептуально допрацювали, зробили спільно з декількома міністерствами проект закону, він був прийнятий в цьому році. Це все проекти, які веде і реалізовує інститут. Ну і, зокрема, є ряд цифрових проєктів, там фіксація місць цієї війни, фіксація злочинів російських, тобто проєктів дуже багато. На жаль, дійсно, ти кажеш, от не на часі. Багато є людей, які навіть в парламенті думають, що не на часі. Наприклад, в минулому році у нас на всі заходи був 1 мільйон гривень. Відповідно, ну сам розумієш, що ти на 1 мільйон гривень яких от заходів не робиш. На свічки і квіти на рік іде 1 мільйон гривень, напевно. Ну, там може трошки менше. От, відповідно, але в цьому році бачиш, трикратне збільшення, вже аж 3 передбачено на заходи. Але збільшення є вже добре, але насправді проєктів і викликів значно і значно більше. Особливо, що стосується інформаційної війни з Росією. Ну, я думаю, що, знаєш, в принципі, зараз, судячи з суми, які ти називаєш, ви працюєте більше як громадська організація ентузіастів, людей, які не можуть залишити цей напрямок, а в принципі, ну, на 3 мільйони гривень, ну, що ти зробиш в інформаційному просторі, там, назовні тим більше, це ж, ну, мало. Ну, це саме на заходи. Ну, тобто є там видатки там за комуналку, оплату зарплат людям, бо є там супровід національної комісії з реабілітації. Ну, тобто така поточка є на це видатки. Але я маю на увазі заходи, наприклад, видати книгу або зняти ролик. Ну, як ти сам розумієш, що там ти навіть фільм документальний не знімеш за ці гроші, хороший такий. Тому ми, звісно, шукаємо партнерства. Нам, в принципі, нам вдається знаходити міжнародні там гранти, і ми реалізовуємо якісь спільними зусиллями якісні проекти, даючи експертизу і, власне, державницьке бачення. Тут дуже багато запитань до тебе, тобто готуйся, мало не буде. Я хочу почати, знаєш, що, ну, напевно, з найближчого до війни. Ну, про медійну війну ми теж поговоримо, це обов'язково, але з того, про що ти вже згадав, про цвинтар, загальнонаціональний військовий цвинтар. Остання новина про те, що він буде розташований в селі Гатне під Києвом, так? Так, так. А розкажи, там просто, я пам'ятаю, дуже так, знаєш, не чітко, але пам'ятаю, що там багато списів було зламано на темі, де він має бути цвинтар, багато було різних пропозицій, навіть сварки я бачив у соціальних мережах. Зрештою, як ти оцінюєш весь цей процес, і чи він остаточно завершився, і як це буде виглядати, бо цвинтар є загальнонаціональний, але в кожному обласному місті є такий самий, да? Це, ну, якби, не можна сказати філіал, але, ну, цвинтар місцевих героїв, які звідти, які там поховані. Як це буде врегульовано? Чи це за законом, за бажанням родичів? Як це буде виглядати? Як твоє бачення, як твоя мрія виглядає щодо цього? Ну, насправді, інститут опрацював це бачення вже дуже давно із експертами профільними, з істориками, з Мінветеранів, Міноборони. Загалом система виглядає так, що, і ти абсолютно слушно зауважив, що не є на місцях сектори військових поховань. Відповідно, система меморіалізації є трирівнева. Перший рівень – це, власне, сектори військових поховань в усіх районних центрах, обласних центрах. Це те, що кожен бачить на своїх цвинтарях. Поряд це щогли, прапорами. Ще в 2015 році інститут видав рекомендації методичні, як організувати такі сектори. І я тобі хочу сказати, що станом до початку війни понад 450 таких секторів вже було реалізовано, тому що АТО, ООС, і, власне, ті, хто загинули там, були там поховані. Тобто це перший рівень. Другий рівень – це Національне військово-меморіальне кладовище, куди за бажанням родини, уповноваженої людини, яка, ну, має прийняти рішення щодо загиблого воїна, або людина, яка, в принципі, пройшла війну, я сподіваюся, там найближчі роки переможемо, і спокійно проживала все життя, вона так само має бути право похована на тому кладовищі, вона може таку
волевиявлення зробити і бути похованим на цьому цвинтарі, відповідно за своєю волею. І третій рівень пошанування – це власне, і що важливо, це військове меморіальне кладовище, воно має бути в центрі країни, поряд зі столицею, щоб з усіх куточків було зручно добиратися. І відповідно це такий український Арлінгтон, є певний режим використання, стандартизація, естетика в нього. І третій рівень – це власне національний пантеон, тобто таке символічне місце пам'яті в центрі столиці, такий меморіал, який нагадуватиме про різні покоління борців за незалежність. От таке бачення такого трирівневого пошанування. Власне, реалізований цвинтар. Парламент прийняв рішення в 2022 році, законопроект, який ми розробляли з колегами з різних міністерств. Далі і в минулому році, нарешті, після довгих дебатів, було визначено локалізацію, тобто де саме буде. Ми первинно пропонували, щоб це було біля Віти Поштової, або зараз це називається Гатнянська громада. Це прямо біля південного кладовища міста Києва, прямо через власне наступна земельна ділянка, понад 260 гектарів, велика, зручна, тому що вже є санітарні норми дотримання. Велика траса поряд знаходиться, але не прямо впритул, а буде відступ зелених насаджень і потім цвинтар. Відповідно, зручна локація, зручна логістика. І це первинно так і планувалося ще з 2017-2016 року саме там робити. Але після прийняття закону про цвинтар в 2022 році почали всякі, скажімо так, не дуже свідомі громадяни сипати ідеями. А давайте зробимо цей цвинтар на Співочому полі, а давайте на Лисій горі, а давайте на Бабиному Яру, а давайте на Биківні. І, коротше, ці версії, вони ввели в оману багатьох батьків і дали їм якусь хибне уявлення про те, що такого розміру, такого масштабу проєкт можна реалізувати в столиці, що просто нереально, тому що в Києві нема в центрі 100 плюс гектарів під військовий цвинтар. Тому, зрештою, якби всім стало зрозуміло, і парламент схвалив те рішення, яке є зараз, і що, відповідно, локалізацію визначить Кабмін, і Кабмін визначив її, власне, в Гатнянській громаді, і там є належна державна ділянка, яка точно належить, може бути побудована, і зараз вже ведуться до підготовчі роботи до, власне, запуску цього будівництва, щоб в цьому році прем'єр давав, здається, 6 місяців на створення першого сектора поховань. Я не знаю, чи вкладуться в 6 місяців, але в цьому році мають розпочати, власне, поховання. Я зрозуміло, ти вже згадав, що, напевно, ви за зразок брали Арлінгтонські цвинтари в Америці, і за розміром, напевно, і за суттю, але якісь особливості українські будуть, на твою думку, плануються? І друге, як буде з релігійним фактором? Зазвичай я, правда, не був на Арлінгтонському цвинтарі, не знаю, там не відрізняються за релігіями, здається, там просто люди, конкретна могила, вона може мати там якийсь пам'ятник, хоча теж стандартизований, напевно, так? А як бути з релігіями там, або з людьми, які атеїсти, або там з храмами, які мають бути присутніми різних релігій? В Україні дуже багато конфесій, і крім православних, ще багато конфесій неправославних, і протестантських, різних. Тобто це, можливо, невеликий відсоток від суспільства, але ж це важливо для кожного воїна загиблого і для його родини. Дякую. Абсолютно слушно ти говориш. Ця диференціація важлива. Значить, плануючи кладовище, ми декілька років проводили ці експертні слухання, опрацювали різні моделі. Не тільки Арлінгтон був за зразок, багато там і Саунбаум-Брук американський, і нормандські кладовища Другої світової війни, і польські кладовища, і навіть українські військові кладовища армії УНР на території різних країн аналізувалися для того, щоб створити і зрозуміти, яке це кладовище має бути візуально. Значить, наразі існують уже декілька ескізів. Звісно, вони ще будуть мінятися, але такі базові ескізи є. Дуже важливо, що це кладовище буде універсальним в тому сенсі, що люди абсолютно різних конфесій, віросповідань або абсолютно, наприклад, атеїстичні, матимуть можливість бути там поховані. При тому не тільки буде поховання традиційним методом в землю здійснено, але й передбачені колумбарні поховання. Власне, на території цвинтаря буде сучасний крематорій побудований. До речі, це велика проблема, що у нас ні в столиці, ні в області недостатньо потужностей крематорію. Відповідно, це ще інфраструктурно дуже корисний для громади проєкт. Відповідно,
Це буде лаконічна, дуже стримана естетика, тобто не буде ніяких різноманітних пам'ятників. Там хтось хлопчик з гітарою сидить на лавочці, чи якийсь там голова на 1,5 метри висоту. Такого не буде. Всі надгробки будуть стандартизовані, і буде 2 варіанти надгробків, які можуть обрати уповноважені особи, власне, члени родин загиблих. Перший варіант базовий для всіх буде пропонуватися – це козацький хрест. Власне, цій формі надгробку понад 500 років. Вона дуже важлива для збереження і на всіх великих українських військових кладовищах по світу вони використовуються. Або для людей, які не сповідують християнство або не хочуть бути поховані під козацьким хрестом, фактично хрест вирізатиметься з такої плити, і образ цього хреста співпадатиме з цілою плитою, яку, якщо людина не є християнином, буде стояти просто плита з заокругленим верхом, і на цій плиті буде нанесено відповідний символ. Там півмісяць для мусульман, або там зірка Давида для євреїв, або буддийський символ для буддистів, або просто герб України, або для людей, які просто громадяни України і не вірують ні в кого, ні в які надприродні сили. Відповідно, передбачено, що буде і такі, і такі. Ми консультувалися з Держслужби з етнополітики і свободи совісті на цю тему з експертами. Зокрема, є нюанси по мусульманським похованням, тому що там є правила поховання, правила сусідства з іншими похованням інших конфесій, і фахівці державної установи, яка належить Мінвету, яка буде здійснювати цю операцію, власне, оперування цим кладовищем, переконують, що це можна все реалізувати і буде дотримано в майбутньому кладовищі. На що ми сподіваємось дуже. А щодо фотографій на пам'ятниках, вони будуть чи ні? Передбачені? Оце зараз іде дискусія про те, чи це будуть різьблення на пам'ятнику профіля, або такий стійкий медальйончик, або не буде фотографій, буде відповідно QR-код, по якому можна. Це дискусія зараз, до речі, триває. От буквально декілька тижнів тому був експертний круглий стіл, який обговорював ці нюанси, зокрема. Ну, нібито це дрібниці для когось, а насправді, якщо це стосується і людей, і їхньої долі, їхніх сімей, і загалом вигляду цвинтара, державного головного цвинтара, бо він точно буде головним, попри всі сумніви, я абсолютно певен. Так? То тут важлива будь-яка деталь, ну, ясно, зрозуміло, що у вас все у процесі. Я хочу задати тут таке питання, пов'язане з новиною. Не стосується безпосередньо національної пам'яті, але стосується гібридної війни, стосується так званої Російської православної церкви в Україні. Нарешті ми дочекалися, що парламент, ну, нібито днями вже остаточно має заборонити і РПЦ в Україні, і заборонити і взагалі всі релігійні організації, які пов'язані з Росією, а вони це не єдина організація, до речі, не всі знають, а ще інші є. І от як ти оцінюєш, ну, по-перше, добре, що нарешті, але чому так довго це тривало, і ще буде після цього, що буде після цього рішення, як це взагалі змінить і в тому числі і парадигму національної пам'яті, бо ця церква, вона дійсно окупаційна. Це теж часи колонізації, про деколонізацію ти теж згадав. Да? Ось у цьому контексті все, як це пройти таким найправильнішим шляхом, і щоб православну церкву зберегти, але нашу, і щоб не було там якихось образ від людей. Ну, я розумію, що я не про агентів зараз кажу, а в принципі про людей, які мають свої звички, там, не знаю. Ну, наскільки мені відомо, я не читав остаточний варіант законопроекту, про який ти згадуєш, який начебто сьогодні комітет підтримав. Так. Я теж читав цю новину. Я не читав остаточний варіант, але наскільки я пам'ятаю базову версію, то йшлося про заборону релігійних організацій, у яких центр управління знаходиться в державі-агресорі. Тобто, по суті, якщо релігійна організація отримує вказівки і керується там з Москви, ну, очевидно, що в час війни це велика загроза, і власне законодавець приймає заходи щодо убезпечення своїх громадян, тому що релігійні організації мають можливість впливу на людей. Крім того, важливо зауважити, що це ж теж не на пустому місці виникло, наскільки мені відомо, тільки за останні декілька років
понад десяток випадків, коли представники релігійних організацій з керівництвом в Москві на території України здійснювали всякі пропагандистські дії, заходи направлені на розпалювання ворожнечі між людьми і так далі. Тому у спецслужб, певно, є додаткова інформація, яка говорить про небезпеку таких. І в цьому є логіка, і моя особиста думка, що якщо є такі випадки, є така загроза, то держава зобов'язана реагувати. Навіть не те, що може, а зобов'язана. Звісно, ми бачимо, що Україна країна демократична, роками йдуть ці процедури, обговорення, парламент про це дискутує. Хтось не задоволений цим, що це так довго триває. От. Але з іншого боку, це зайвий доказ того, що ми країна людей, які шанують демократію, і процедуру, і слава Богу. Що стосується національної пам'яті, ти згадав в цьому контексті, то вочевидь, що якщо релігійні організації там направлені на те, щоб перетлумачувати історичні події і викривлювати історичні події, то там заборона організацій, які здійснюють пропаганду, добре позначиться на консолідації суспільства і збереження національної пам'яті адекватної, да, базованої на історії, фактичній науці, а не на якихось вигадках і пропагандистських міфах. Ну, знаєш, от так загалом, якщо подумати, саме існування філії РПЦ з головою, з патріархом так званим у Москві, воно було доказом брехні. Як це можна так сказати? Тобто їхня ідея була в тому, що Київ – це другорядне, а основне – це Москва, там основна церква. Зараз кудись зник пан Антон Драбович. Я надіюсь, що він чує. Ти чуєш мене, так? Весь час чув, все нормально. Добре, просто там відео не було. Коротше, вони ж самі якби своїм існуванням доводили, що Київ – це другорядне, Москва – це головне, там головна церква, головний патріарх, а тут все вторинне. Зараз ми знаємо, як у Росії, не знаємо, багато хто на це не звертає уваги, я теж там не якось там ретельно стежую це, але вони переписують учебник так, що вони навіть Київську Русь вже не згадують. Це просто якась Русь, їхня Русь, так? І як це взагалі ця церква пов'язана з цим міфом, і як нам цей міф подолати, не лише всередині, напевно, ми тут вже його великою ціною, але подолали. А в принципі, в історичному контексті, в контексті національної пам'яті і її подачі наступним поколінням, іноземцям, задля розвінчення цієї брехні про москвоцентричність нашого всього. Саме головна задача – це поширювати якісні дослідження, базовані на археології, фактах, на передових досягненнях наукових шкіл. Якщо ми це будемо робити і здійснювати, то, відповідно, світ буде чути і бачити. Ми не повинні, грубо кажучи, займатися вічним коментуванням і спростуванням Росії. Виправдовуванням, ні. Так, бо це звучатиме як виправдання. Ми повинні розказувати, як воно було насправді, обґрунтовувати. Наші топові науковці мають виступати там в Сорбоні, в Оксфорді, в Гарварді, доказувати, показувати, презентувати дослідження. І сам факт цієї академічної активності і публікації якісних матеріалів, якісних популяризаційних матеріалів, він змінить хід подій. Головне, що на цьому знов не економили. Бо, знаєш, багато хто рве на собі вишиванку, але коли доходить до діла і видатків, нема на то ради. Я пам'ятаю, до речі, по Криму дуже цікавий випадок. Я говорив з одною дуже авторитетною історикинею, і вона розказувала, що вона розказала мені історію про дослідження історії кримсько-татарського народу. Вона каже, що росіяни в перші ж роки після того, як вони здійснили тимчасову окупацію Криму, вони почали знаходити лояльних академічних дослідників і давати їм гроші на публікацію, на дослідження історії кримськотатарського народу. Тоді, як, наприклад, в Україні навіть після початку повномасштабної війни видатки на такі гуманітарні проекти були дуже скупими. І відповідно вона каже: звісно, так чи інакше знаходяться люди, які готові піти займатися такими дослідженнями. І очевидно, вони будуть обмежені в тому, щоб говорити правду, тому що вони, можливо, все життя чекали нагоди розповісти таку історію. І така сама історія з історією України. Я впевнений, що якийсь там археолог, який все життя працював там в Мелітополі, перед ним може спостатися великий виклик, коли Росія каже: ми тобі даємо багато грошей, ти копай, віддавай все в російські музеї, пиши статті в російські журнали, ми тобі все забезпечуємо.
а до того там десятиліттями археолог він там жебрав і не міг отримати від української держави відповідне фінансування. Що це говорить? Нам потрібно серйозно ставитись до інвестицій в сферу культури і людського капіталу, бо це не знаєш, одними хорошими гаслами ми не виграємо цю війну. Це значно складніша, стратегічніша задача, ніж виглядає на перший погляд. Я ще хотів цілий блок питань про Крим поставити, тому трохи пізніше ми повернемося до цієї теми, дуже важливої для наших глядачів і взагалі для України, навіть якщо хтось про це не замислюється, це дуже важливо. Я хочу, щоб ти розказав про твоє бачення саме медіавійни. Бо знаєш, іноді я так думаю, що Путін зараз ось має таке підсилення з боку цих саботажників серед західних політиків, серед західних чиновників, серед західних там депутатів, громадських діячів, там не знаю, медійних облич, через те, що вони дуже багато грошей і вклали, і вкладали, і вкладають вже більше ніж 2 десятиріччя всю брехню, яка починається з історії. А закінчується тим, що зараз вони просувають свої наративи, там це суміш псевдоісторії, суміш там псевдодумок, псевдокоментарів, псевдостверджень якихось, так? От і їм насправді на них це працює, бо ну ми ж бачимо, що відбувається там. Деякі там, наприклад, християни в Америці кажуть, що тут утиски християн в Україні, це неправильно. Вони подаються як утиски, ну про РПЦ, наприклад, так? А от що на медійному напрямку ти зараз бачиш, ну, у своїй галузі, або, може, і ширше, може, є думка якась і взагалі про процеси, які відбуваються? Ну, в першу чергу нам потрібно шукати союзників, конкретних людей в різних сферах профілю, які допоможуть нам розказувати правду. Наприклад, є великі групи там республіканців і демократів протестантських християнських конфесій. Відповідно, з ними треба зустрічатися, проводити роботу, показувати, що, наприклад, в Росії системно утискаються неопротестантські церкви і рухи. І, відповідно, підвищувати обізнаність світу про ці речі, тому що якщо в Україні це звучить смішно, тут утисками називаються переслідування якихось російських агентів, які ходять в лясах, а в Росії реально забороняють там п'ятидесятників, переслідують баптистів і так далі. Тобто цілком там респектабельні релігійні організації, які там широко поширені в світі. Відповідно, от про такі кейси треба розповідати. Так само потрібно залучати підтримку, залучати кошти великих міжнародних організацій, які розвивають свободу слова, власне, борються за права людини для того, щоб оці кейси порушення російської армії там проти людей на тимчасово окупованих територіях, воєнні злочини, щоб вони висвітлювалися належним чином. І очевидно, ми самі одним своїм ресурсом не потягнемо. Нам потрібно постійно комунікувати, знаходити фахівців, експертів, міжнародні організації, донорські організації, які займаються правозахистом в світі, і підсилювати це. Знову ж таки, не чекаючи, не відкоментовуючи російські фейки. Ми просто не можемо жити вічним коментарем до Росії. Ми маємо просто діяти на виплат. Так само з національними спільнотами. В Росії, наприклад, десятки національних республік, але практично всі вони поступово там Татарстан, такі народи, як Ерзян, такі народи, як інші народи Російської Федерації, в них фактично забрана можливість здійснювати мати політичні партії. В них забрана національна пам'ять, Антон. І через це вони і воюють. В тому числі. Ті самі, знову ж таки, інгуші, чечени, і так відповідно всі ці народи, у них або забрана національна пам'ять, або корумповані національні еліти. І відповідно у них навіть порівняно з радянським часом ступінь використання національних мов, ступінь освіти рідної мови набагато, в рази менше. І от це те, з чим треба працювати. Тобто не просто висловлювати глибоку стурбованість, а, наприклад, популяризувати такі історії, підтримувати такі національні рухи, які там в еміграції перебувають, допомагати їм знаходити там, власне, партнери і майданчики в Європі і в Америці. Тобто, якщо ми будемо так робити, це, по-перше, нам допоможе показати світу, яка Росія є насправді. А по-друге, можливо, дасть цим народам право і в перспективу майбутньому отримати свою незалежність, що є таким він для всіх.
Слухай, як думаєш, так, ну, загалом, це просто в мене виникло зараз у голові, а якщо б там президент України, або Верховна Рада, або, я не знаю, міністерство якесь, створило таку раду представників пригнічених народів Російської Федерації, там, так званої Росії, і зібрати дійсно, ми ж знаємо ерзянців, ми знаємо, так, ерзян, ми знаємо башкірів, які воюють, татарів казанських, які воюють за Україну, і воюють, і живуть тут. І тут спільноти великі, насправді на сході України багато було так званих волжських татар, так? І вони і є, так? Як правильно їх називати, я не знаю. Просто татари, напевно, правильніше, бо вони не російські, як їх Росія що то вважає, так? Вони в еміграції, але ми могли б тут знайти, там, я не знаю, і чавашів, там, вони насправді чуваш називаються, чуваші, да? Це теж тюркський народ. І багато інших. Може, це і спрацювало би, якби в Україні Україна займалася захистом прав спільнот, представників спільнот національних, які в тому числі і не можуть там нормально розвиватися, ну через те, що це рейх російський. Абсолютно так. Більше того, Україна це робить уже, і не тільки там на рівні якихось там маргінальних рухів в певних організаціях наших, в тому числі силового боку. Це робить Міністерство закордонних справ наше, але цього недостатньо, просто, знаєш, від імені України їх підтримати чи створити якийсь орган. Важливо знайти підтримку міжнародних організацій, таких як ОБСЄ, таких як там ООН, і показувати, що ось ці міжнародні організації зобов'язані підтримувати корінні народи, малі народи, народи бездержавні, які під загрозою знищення фактично Росією, і на найвищих міжнародних майданчиках їх давати їм платформу, і більше того, допомагати інституційно розвиватися і зберігатися, бо далеко не у кожного з них це вийде, якщо залишити на призволяще. Відповідно, наша задача піднімати цю дискусію на вищий рівень, навіть вище, ніж просто загальнонаціональний український рівень. Ну, тут не можна погодитися. Я хочу запитати твою експертну думку. Вона для мене теж буде дуже авторитетною. Думаю, що для всіх. Зараз багато, і це виглядає дуже добре, багато історичних блогерів українських. Вони бувають там російською мовою, іноді записують свої ролики, іноді українською, інші переважно українською, але вони викладають українську історію, а деякі, може, і англійською, я просто не бачу цього, може і є. Але вони викладають нашу версію історії. Наскільки ти знаєшся на цьому, чи ти дивишся з професійної, може, точки зору, а може просто там цікаво. Це добре, що так багато стало історичного матеріалу в Ютубі, а зараз же ми ж розуміємо, що Ютуб дивляться більше за телебачення або щось інше, або ніж книжки читають. Насправді це такий, знаєш, передвісник такого невеликого, можливо, навіть ренесансу в плані інтересу до історії. Ми, зокрема, минулому році провели соціологічне опитування, яке показало, що дійсно суспільство більше зацікавлено вивчення історії, і це підтверджують, власне, дані соціології. І, власне, ця Росія вибрала історію як фейковий привід для цієї війни, і це спонукало багатьох людей власне шукати справжні історії. Відповідно, я стежу, я там дивлюся відео Алфьорова Олександра, який там один з найпопулярніших YouTube фактично таких істориків. Мені подобається загалом проект, онлайн-проект Лікбез, який присвячений фактично, зокрема, історичним сторінкам і історичній правді. Мені подобається, власне, є такий проект «Історична правда», онлайн-проект. Це такий фактично союзницький проект української правди. І там Бахтан Кіпіані багато пише, Олександр Зінченко, редактори. Вони дуже багато цікавих матеріалів, статей розповідають і про історію України, історію власне боротьби з Радянським Союзом, історію маловідомих сторінок із минулого. Тому, відповідно, мені такі проекти подобаються і мене вони дуже надихають. Не всі, звісно, YouTube проекти відповідають якимось вищим стандартам академічної науки, але з часом, я думаю, кількість перейде в якість ще більшу, і таких проєктів якісних буде багато, і відповідно рівень поінформованості про нашу власну історію і шлях до самих себе, власне, зросте. Зараз просто згадалося, що стільки теж списів було зламано навколо Бабиного Яру, і там брали участь різні люди, в тому числі російські олігархи.
Деякі з них виявилися абсолютно антиукраїнськими, попри те, що вони народилися у Львові. І ну тут не таємниця, про кого я кажу, просто не хочу згадувати зайвий раз. А що робити зараз з Бабиним Яром? От як це без цього всього шлейфу російського, який вже ну абсолютно зрозуміло, що чужий, що буде далі з цим меморіалом, який є вкрай важливим насправді для України, і залишається, і був завжди, і буде. Перше, не виправдовуватися війною в питаннях розвитку заповідника Бабин Яр. Національний заповідник Бабин Яр, він давно існує, він все ще потребує державної підтримки, зокрема щодо практично завершена реставрація будівлі контори старого єврейського кладовища, чи не єдиного історичного автентичної будівлі на території Бабиного Яру. Там вже майже нічого немає. Там ось ця будівля і фактично все. Там... Так, саме ти маєш рацію. Відповідно, в тій будівлі потрібно нарешті відкрити музей національний. Звісно, це не буде величезний музей, тому що там просто такої території немає, але перший крок цей повинен бути зроблений. Нарешті заповідника повинна з'явитися своя експозиція. Вони мають колекцію Левітасу, дуже цінну колекцію. Відповідно, там є з чим починати цей музей. І далі, я сподіваюся, після війни повернутися до створення власне великого національного меморіалу там, але уже абсолютно прозоро, без залучення всіляких троянських конів, як Йосиф Зісельс називав, зокрема, і інтервенції того ж самого Фрідмана, про якого ти казав, але не хотів згадувати. Відповідно, тому що проєкт, в якому він був залучений, мав величезну критику, зокрема через ці олігархічні кошти і загрози. І як ми бачимо, випадок і взагалі загалом діяльність Іллі Крижановського в рамках цього проєкту, доволі скандального російського режисера, вона показала, що це довгий час був одним із найбільш конфліктогенних проєктів, саме через оці репресивні, дуже схожі на московські форми управління і реалізації. Ну там, слухай, як каже Лесь Подерев'янський, естетика випереджає буття. Тобто вони, попри те, що він у Лондоні живе, він живе в Москві, він вважає себе головним. І так, ну зараз це просто згадувати, навіть може і зайве, але в принципі, ось як ти думаєш, просто багато людей публічно переконували тоді, що так, вони росіяни, але ж вони народилися в Україні. Та в них родичі там були розстріляні в Бабиному Яру, і тому, попри там різні там проблеми, там якісь там тут незручно, що вони, але ж був Радянський Союз, і це вони ж не винні, і вони щиро хочуть, щоб тут дійсно був гарний меморіал на пам'ять дійсно загиблих, безвинно там вбитих людей. І долучали таких фахівців, як цей Крижановський. Де він зараз, що він робить, взагалі нікому не відомо. Це якийсь просто паразит на тілі України був. Але я не про нього конкретно. А як ти думаєш, так, якщо так подивитися назад, якою була їхня мотивація оцих людей російських, які так наполегливо через різні, до речі, через різні гілки нашої влади, через там міську владу, через центральну владу, через минулого президента, через президента, який зараз у нас є. Там вони заходили з усіх просто боків. Яка мета була? Ось ти зрозумів це? Висновок маєш якийсь? Дивись, я тобі більше скажу, я сам був, оскільки я працював в тому проєкті якийсь час, я сам був серед тих, хто казав, що давайте, люди дійсно мають особисту історію. І відповідно, тим більше було мені прикро, що вся українська команда, практично всю українську команду, коли прийшов Крижановський, просто звільнили. І, зокрема, одна з причин, чому звільнили, що вона мала бачення, яке враховувало національну перспективу, українську перспективу цього проєкту. І, відповідно, це дратувало, як переконана тепер значна частина команди, яку тоді вигнали, власників, зокрема, якого ми вже згадували. Моя думка така, що насправді гіпотезу я маю. Оцей великому скандалу з Бабиним Яром передував дуже великий скандал в Ізраїлі, коли був проведений великий форум
пам'яті Голокосту, на який був запрошений Путін в Яд Вашем. І на цій організатори форуму зробили так, що Путін зміг в Яд Вашем з трибуни фактично проповідувати свою пропаганду і використав Яд Вашем як трибуну для обґрунтування всяких вигадок про пакт, виправданість пакту Це така була ганьба. Це було вже після того, як він назвав у Москві на відкритті єврейського музею, так званого, він назвав Геббельса генієм. Потім він ще багато антисемітського казав. Йому, ну я думаю, що через дружні стосунки з Нетаньягу, не знаю, які в них зараз стосунки після всього, як то кажуть, так пережитого ізраїльтянами. Ось тоді це були їх особисті стосунки їхні. Він привіз туди музиканта Співакова з ансамблем, який підтримував війну проти України, окупацію Криму. Це була ганьба. Здається, вони потім вибачалися навіть так на рівні керівництва Яд Вашема. Так, але справа в тому, що це був приклад того, як ми побачили, бо там одним із донорів цього великого форуму був російський олігарх. Я вже забув його прізвище. Він за це все проплатив, великий внесок зробив. І після того кейсу паралель вона напрошувала, що можливо, колись хтось із них і з найкращих міркувань починав цей проект, але не виключено, що вони потрапили в розробку ФСБ і в якийсь момент, в будь-який момент, насправді могли стати інструментом ФСБ для реалізації власне такої великої ІПСО, направленої на дискредитацію не тільки пам'яті про Голокост, але й української держави. Бачиш, як війна така велика, вона розставляє по місцях усе і всіх абсолютно. І ми зараз маємо чітке уявлення, хто він такий, цей головний, так скажемо, інвестор того Бабиного Яра. Це просто зрадник України. Ну, якщо брати, він пишався завжди своїм українським походженням, так він зрадив усе, що в нього тут було. Ну, це його вибір, і він такий же злочинець, як і всі вони, в принципі, хто разом із Путіним. І зрештою всі кудись там, хто треба, якщо треба повернутися до мафії, вони повертаються. Вони не спроможні розірвати це коло. І навіть якщо вони колись були там якимись там людьми, їх ця мафія зжерла остаточно, і вони не можуть чинити спротив, ну, через свої особисті, напевно, якості, які не стосуються їхньої національності, а стосуються їхні просто, ну, погані люди, дуже погані люди. Це вже перегорнута сторінка історії української. Я хочу про Крим. Ти згадав трохи про те, що деколонізація на часі. А деколонізація – це абсолютно не лише дерадянізація, як би це правильно кажу. Тобто колонізація у нас не була лише радянською, вона була різноманітною і в першу чергу була російською. Так? Я хочу запитати, багато хто навіть не розуміє, про що йдеться. Коли я кажу, і коли там керівники Меджлісу, там історики розумні кажуть, що слухайте, ну дійсно це там назва, до якої звикли, там, наприклад, Севастополь, або Сімферополь, або там Євпаторія, або Феодосія, або там на континентальній Україні, тобто не в Криму, на півдні України, там вже теж багато грецьких, псевдогрецьких назв. Є справжні, а їх дуже небагато. А є назви, які видала просто Катерина в рамках свого грецького проєкту з колонізації Малоросії, як вона тоді це називала, або Новоросії, не знаю вже. Ось що з цим робити, бо неспроможна була Верховна Рада України протягом навіть після майданних років змінити назви на корінні, історичні, навіть, ти ж знаєш цю проблему загалом. От як її вирішувати і як це прискорити? Бо, знаєш, коли ми залишаємо пам'ятники... Слухай, я такий щасливий був, коли просто на наших очах ця одеська культурна спільнота відмовилася нарешті від Катерини II, за яку там всі списи переламали, або один об одного, об мене переламали, там об когось інших, хто казав, ви все одно її приберете, бо вона кат, росіянський кат українців і кримців, ви все одно її приберете. Зрештою, прибрали, слава Богу, так? Але це ж лише символ. Її спадщина, вона живе в Україні досі. Ну, ти питаєш, як це прискорити, чим керуватися? У мене тільки одна відповідь ключова. Керуватися історичною правдою. Ну, грубо кажучи, ландшафт символічний Криму має виглядати так. Там, де були грецькі міста
ну там з поправкою на різні історичні нюанси, тому що там, наприклад, пізніше кримськотатарські назви можуть бути просто настільки важливі, що все важливіше їх буде залишити, навіть ніж грецькі. Там, де були грецькі назви, треба поставити, залишити. Переважна частина ландшафту має бути кримська-татарська, так як і вона була історично, бо століттями власне ця територія була власне в господарському відданні, розвитку, культурному розвитку. Ну і поодинокі назви, там типу Корсуня, якісь стародавні давньоруського часу. От, в принципі, я можливо так собі це бачу. Відповідно, ну і можливо, деякі назви нейтральні, які там нові населені пункти створені в 20 столітті, можуть там, як знову ж таки, якщо вони не пов'язані з комунізмом, то вони можуть залишатись. Наразі я знаю, що зокрема і наш інститут працював понад 100 назв, власне, опрацьовано повернення історичних кримськотатарських назв в Криму. Це перша ластівка цього проекту. Я знаю, що їх буде більше, і відповідно з часом цей процес треба буде завершити, вплоть до того, що змінити конституції назви великих міст, які і там адміністративних одиниць, які потрібно змінити, тому що так вимагає історична правда, і це буде остаточне поривання на плані із символічного простору з імперським і радянським минулим. Власне, так торжествуватиме історична правда. Ну, з іншого боку, тут теж треба керуватися здоровим глуздом, наукою, результатами археології, а не просто там, знаєш, огульно діяти. Але в даному випадку я знаю, що наші експерти співпрацювали з експертами Меджліса, зокрема, шановним Рефатом Чубаровим засідала робоча група. Я навіть в один з своїх візитів в Київ теж був на такій групі. І я впевнений, що зрештою Крим в символічному плані стане кримським, а не російським чи якимось ще. Кримська спадщина, вона дуже різноманітна, дуже з різних часів вона бере свій початок, і це все мікс такий культур, народів, генів різних тощо. Ну, наприклад, найстаріше там, здається, малюнки в печерах, це ще 10 тисяч років до нашої ери. Так мені розповідав колись Ільмі Гаумеров, тоді він був, коли він був головою Бочсарайського району. Тобто там люди жили взагалі дуже давно. І там ще є така, от, знаєш, мені теж дуже цікаво, колись це буде чи ні? Як ти думаєш? Ну, допустим, кефе, кафа – це просто різні назви. Це грецька, це природна грецька назва. Так, це причорноморські греки, так? А є вигадана абсолютно Феодосія, якої там ніколи не було, ну а решта просто, ну, знаємо, Севастополь, це взагалі Севастополіс був, де Абхазія, де там Сухумі, а вона просто назвала з балди, від балди просто, так? Якщо так можна сказати. Ось, скажи, а можна взяти якийсь рік, ну, наприклад, рік, коли Катерина II розпочала свою окупацію півдня України і Криму, і зафіксувати назви тих часів, повернути назви тих часів. Так, власне, так і відбувається. От, наприклад, як виглядає ця робоча група? Є перелік назв, який прямо стосується або комуністичної спадщини, або російського імперського минулого. І цей перелік назв, поряд з ним, наприклад, наші історики, незалежні історики, представники Меджлісу кримськотатарського народу, власне, знаходять історично там літописні та інші назви і пишуть в колоночку, і відповідно є декілька назв історично перших перед Катериною і взагалі російськими вторгненнями в символічний простір Криму. І власне одна з цих назв буде запропонована парламенту. Власне, перший пакет, наскільки я розумію, понад 100 назв вже запропонований. Він найближчим часом, я сподіваюся, буде прийнятий. Тому відповідно так воно і відбувається. Знаєш, ну я тобі так ще такий коментар скажу. Для деяких людей вони, коли чують слово колонізація, вони собі уявляють оцей такий, знаєш, російський міф, що прийшли якісь там російські колонізатори, там оце пустота, якісь степи, і вони оце на рівному місці починають будувати оце колонії, принесли цивілізацію. Ну, про Крим таке чути смішно. Ну, я вже мовчу про те, що власне Московське царство там століттями данину платило Кримському ханству. Я про це просто мовчу. Але в плані цивілізаційному, поки поети
кримсько-татарські поети міркували там над персидськими, арабськими впливами на свою поезію там в якомусь 16 столітті, в Росії ще капцями хлібали, і у них там мощених вулиць були одиниця, при тому, що камінні мощені міста були в Криму. Ну тобто, це не колонізація здесь, це була просто окупація. Окупація Ну, можна назвати це варваризацією, наприклад. чи варваризацію. Ну тобто, все просто смішно слухати, коли вони намагаються ці вигадки, і вони як? Вони так само з Одесою. Вони намагаються втовкмачити нам всім, і в багато століть вони втовкмачували російським цим підданим про те, що там до них нічого не було. Але насправді там було, і вони просто все найкраще забирають і привласнюють собі, а все таке, що можна там знищити більш-менш безболісно або навіть дуже болісно, вони просто знищують і вписують ці народи, вписують ці території в свою історію. Тому це надзвичайно серйозна боротьба. Ми в тому числі боремося за гідність сотень поколінь українців, німців, греків, кримських татар, яких просто викреслили з життя і позбавили не тільки життя, але й гідності. Ми не пам'ятаємо імена цих людей, бо їх назавжди викреслила з пам'яті наших всіх спільнот оця імперія. Треба поставити край цьому, треба поставити крапку. Це задача для всього континенту. На жаль, ми передова цієї війни, і нам треба це виконати, бо я собі тільки можу уявити, що буде, якщо вони, не дай Бог, переможуть хоч в якійсь частині цієї війни. Я знаєш, буде те саме, що було. Коли ти згадав, я трохи ширше скажу, ідея Катерини II, її насправді фашистська ідея була в тому, що на територіях, куди вона заходила, колись жили якісь там давні греки, а потім нікого, а потім росіяни. І все, нікого там не було. Попри те, що і ті греки є частиною етносів, які там живуть. Бо ось приклад Криму дуже яскравий. У Криму, я повторюю, що там є поселення, ну це доведені поселення, може вони там і старіші були, там більше 10 років до нашої ери, так? Значить, потім туди приходили абсолютно різні народи. Ми їх досконально не можемо там досконально знати навіть, хто вони такі, але там ну я не буду там перераховувати всіх, да? Хто вони були, є версії, є різні там історичні факти, або там легенди, або щось. Я думаю, що зараз наука така, в принципі, що просто це ніхто ніколи не робив. Зробити аналіз просто етнічного походження кримських татарів, як їх називають. Я проти, за те, щоб кримці називали, бо там, татари це таке, я думаю, що це привнесена, в принципі, назва, це моя така позиція, і багато хто погоджується з цим, що просто є кримський народ, кримська мова, і кримська історія, і кримське все це, так? І там просто в нашому народі дві раси. Ось скажіть мені, є у світі ще один народ, який містить в собі дві раси? А так сталося через те, що Крим – це така маленька Америка Європи. Туди приходили різні етноси, і ніхто там, і всі там залишалися, і там жодного геноциду, жодної різанини не було до росіян. Вони це все зробили. І нам потрібно так, знаєш, відмотати історію назад і подивитися, що там було, що взагалі ці міфи про те, що кримські татари звідки там прийшли, вони там якісь там окупанти, вся ця маячня, вона ж досі звучить. Ти ж сам боровся з цим, ти знаєш, скільки міфів і ганебних, і принизливих, і ксенофобських досі ходить про кримців серед навіть українського суспільства. На жаль, це зараз цього набагато менше, але все ж таки. Однозначно, що дійсно історію кримців і інших корінних народів України необхідно відновити, бо просто нема кому. Або ми це зробимо, або воно просто зникне, ніхто не зробить. Тому це наша велика задача, і наша спільнота має це зробити, тому що лише так, підсилюючи один одного, гуртуючись, ми станемо достатньо сильними, щоб перемогти. Що стосується Катерини II, ти розумієш, найвеселіше в цій всій історії, що Катерина II, вона навіть не росіянка. Вона просто ефективна німецька принцеса. Вона така фашистська менеджерка така, з німецькою закалкою. Ти знаєш, тут питання навіть, тоді і терміну такого не було. У неї була конкретна задача – зробити великий імперський проєкт. Вона знала, як виглядають найбільші імперські дома Європи тогочасної, і вона побудувала з цієї задрипаної московського царства, звісно, використавши міф, в тому числі і такого пасіонарія Петра, вона Петра I,
вона використала його і побудувала нормальну, ефективну, ну як їй здавалося, імперію. Ну тобто, але те, що для них нормальність, для нас катастрофа. І відповідно той час пройшов. Епоха імперії закінчилася. Всі колись і Франція була імперією, і Англія була імперією, і Іспанія була імперією, але вже все. В 20 столітті імперії всі померли. Є навіть конвенція 60-го року, яка так якби офіційно вже на весь світ проголошує, що кінець колоніалізму і так далі. Єдина імперія, до якої це надійшло в Європі, це Росія. І вона знов і знов намагається побудувати імперію на території цих народів, знищивши їх населення або підкоривши їх. Ну Так. це просто анахронізм. Ну, я нагадаю, що той самий Петро І був катом, він особисто вбивав, в тому числі українців, і він це робив із великим задоволенням. І вона, Катерина, це така наслідниця його абсолютно, хоча вона не родичка йому, але за суттю вона така сама. І тут питання прийшло під час етеру нашого з Ютубу. Пане Антоне, чи є в інституту плани про висвітлення селянського спротиву червоним загарбникам величезної кількості селянських повстань на Слобожанщині у 20-30-ті роки минулого століття? Особливо, що стосується 30-х років, у нас були такі навіть успішні проекти, ну такі дослідницькі інформаційні, про боротьбу, зокрема, з організаторами і власне виконавцями голодомору, геноциду. Але тут ще величезна кількість роботи, яку там ми без академії наук і без належної підтримки академічних інститутів просто не можемо зробити. Ну щоб ви розуміли, в нашому науковому відділі там по цьому періоду було до війни 2 фахівці. А зараз я навіть не впевнений, що хтось фахівець цього періоду залишився працювати в інституті, чи мобілізований, чи на інше місце роботи. Тому відповідно ми підтримуємо такі проекти дослідницькі, але самі ну по суті я просто пояснюю нашим глядачам, що ви скоріше носії сенсів, такий палати мір і ваги. Я не знаю, як це сказати правильно. Тобто ви не можете все робити. Це і місцева влада має робити там, яка там в цих регіонах є. Наша задача, де це можливо, де ми маємо експертизу, дійсно дати висновок по тому чи іншому періоду, особливо якщо питають там громадяни або органи влади, або направити ресурси дослідникам, які є фахівцями в цієї теми, які досліджать, і потім популяризувати це дослідження. Тобто, ось така наша задача. В першу чергу, ми не є дослідницька установа, але ми підтримуємо дослідження найбільш болючих тем. І це точно одна з тих тем, які необхідно підтримувати на державному рівні, зокрема і популяризацію цієї історичних сторінок. Це маловідомий факт. Той, хто написав це, людина глибоко розуміє важливість цих історій для розуміння репресивного характеру комуністичного режиму. Антоне, ти все життя своє присвятив історії, і зараз ти береш участь в історії безпосередньо. Бо, на жаль, історія – це переважно історія війн. Ну, так сталося з людством. Скажи, будь ласка, взагалі, ти от зараз, як кажеш, історія це є наукою чи ні? Тому що наука, вона підсвідомо, ти думаєш, що якщо це наука, то хтось вчить уроки. А ми дивимося на Європу, дивимося на багатьох діячів. Щось, мені здається, не всі вчилися. Це наука чи ні? У тебе менше хвилини, півхвилини. Історія – це наука однозначно, у неї допоміжні дисципліни, археологія, архівознавство і так далі. І у неї є метод, який допомагає їй отримувати найбільш достовірні дані. Але ми дуже часто плутаємо пам'ять колективну, записи минулого і історію як результат наукового. От якщо ми перестанемо це плутати, ми будемо більш зібрані і організовані в цьому плані. Менше буде міфів, фейків, такими як Путін, наприклад, оперує. Оперує не просто так, а задля нашого знищення. Дякую, дорогий Антоне. З нами був Антон Одробович, директор Інституту національної пам'яті України, військовослужбовець Збройних сил України. Дякую, що ви дивились нас сьогодні і дивитесь нас завжди.